Дайвбор. Шоу, в якому дзвонять позичати гроші. Перемагає той, хто позичив більше. Всім привіт! Це шоу Дайвборг. Шоу, в якому наші гості телефонують, щоб позичити грошей. Хто більше позичив, той і переміг. Простіші правила можуть бути? Не можуть бути простіші правила. А в мене є гості, як я сказав. Ти не казав. Я казав. Наші гості позичають гроші. А ці гості не зовсім прості люди. Ось людина, яка створила Why Not Енот. Зняла фільм «Любов і блогери». Такий молодий. А так багато хуйні наробив. А скільки ще наробить? Женя Талер. Мало хто знає, що канал Льоші Дурнєва, боже, яке кончене, це був просто чат без Дантеса. Вова Дантес. Дякую, всім привіт. Боже, як вас тут багато. Нас дуже багато, ми звемо людей. Дякую. Це ваша підтримка. Дякую вам. Я тобі хочу подякувати за те, що ти робиш. Будь ласка. Пожежа. Ви допомагаєте Збройним силам України. Yeah. Донатити дуже сильно. Мама, я ганяю тачки. Yeah. Це все для нашої перемоги. Окрім для того, щоб для перемоги, це ще круто і для самого себе, насправді. Так? Угу. Дуже сильно заспокоює все це. Коли ти ганяєш тачки? Просто коли ти щось добре робиш, це класно. Скажіть, будь ласка, ви дивилися наше шоу? Так, я дивився. Правила трохи шарити. Ну, я нагадаю. В нас є три картки. Це кому дзвонити. Так. Я перевірю, бо я путаю. Там прям з іменами? Це кому дзвонити. Це з якої причини? А де ще кольори не розлічені? Я не... чорний. Чорна картка. Це кому дзвонити. Це кому дзвонити. Фіолетова. Це ж кому дзвонити. От і розберетесь під час гри. Добре. А є ще супер картка. Який це кольор? Це фіолетовий. Це фіолетовий кольор. Фуксія, це карта. Якщо ти будеш програвати, то ти можеш взяти те сама крінжова умова тут знаходиться. І ти тоді можеш виграти. Або ти. Хто починає? Та пофіг, я можу почати, якщо хочеш. Хочеш? Давайте команду. Давай. Давай. Хоч камінь-ножиць хочу. Рума? Давай. На ваші раз, пальці два, подивитися. Три. Я завжди виграю. Кому дзвонити? Кому б не хотів подзвонити? Кому б не хотів подзвонити? У мене таких людей немає, але може по щору. Ну що, нема таких людей, яких... Я б йому не дзвонив. Ну не хочу. Такі поводи. Манатик. Ні, ну я, слухай, я не знаю, чесно, хто така людина, кому б я не хотів телефонувати. Ну, диви, в тебе є в телефонній книжці підписаний людина, не брати? Не ні, є Боря Апрельна. А ти б не хотів би йому подзвонити? Я просто думаю, що у нього змінився телефон, як і все його життя. Слухай, ти можеш, може, візьми іншу карту. Мене, я клянуся, а це так працюють правила? Ні, ну у мене реально немає людини такої. Ні, у мене реально немає людини, якій би я не хотів подзвонити. Тому що у мене... Правильно зателефонувати, якщо що. Але... Ну просто. Просто, щоб ти знав. На майбутнє. А що, що відбувається? Це кому? Обирай. Зателефонувати тому, кому б не хотів... Щоб всі... Однокласник. Однокласник. Блін. Є? У мене є два однокласники, з якими я спілкуюся. В них гроші є? Постійно, з яким я спілкуюся. Ми повинні, до речі, були сьогодні зустрітися з ним. Він військова людина, але... Будемо йому телефонувати? Ну так, а що? А чого? Причини, щоб я був в гостях у господарів квартири, є собака, яка дуже слюнява. Весь вечір витирала об мене слюні. Я сильно напився і вирішив помститися. Харкнув собаці поміж очей. В неї почався конюктивіт, бо я перед тим, як плюнути, їв суші з васабі. Можеш позичити гроші, треба господарям собаки на лікування дати, бо незручно. Коротше, Вов, це моя історія. Я знаю її. Ти знаєш? Я знаю, ти її розповідав, якщо що. Хочеться почути, як вона звучить збоку, так подивитися на неї. Ні, я просто пам'ятаю, як ти її розповідав, і це було дуже смішно. У мене немає номера жодного однокласника. Не будеш. Це мені не випало. Будеш телефонувати. Цієї картки вже не буде. Дімо. Здравствуйте. Дім, привіт. Не відволікає тебе? Ну, кажи. Слухай, я швидесенько, бо я тобі казав вчора, що я на гульках був. І у мене така неприємна ситуація трапилась. Коротше, швидко. Там у господарів хати, ну, друзів, собака була, бляха, дуже слюнява. І весь вечір витирала в мене слину свою цю брилі. І я, типу,
А я трохи підпив і вирішив, що я повинен поставити кордони між нами. І харкнув собаці проміж очей. Мені на той момент було дуже весело. Але в неї почався конюктивіт сьогодні. Там, бо ми жрали суші. Типу, щось воно, собака з рибою не сумісні. Коротше, мені зараз просто я зараз буду їхати на зйомки. Я можу тебе попросити, мені просто треба їм щось перекинути на картку якусь, блін, не знаю, копійчину, щоб, ну, знаєш, типу, вибачитися. Просто в мене зараз на картці нема грошей. Можеш мені кинути будь-яку суму, і я тобі через півгодини я поверну. Я з радістю, на мене теж карточка пустає, я ж тільки з Києва приїхав. Я вже собак забрав, міняв. Все. Скільки міняв? Собак? Ти багата людина. Добре, тоді я зараз якомусь зателефоную. Давай. Та дім. Питань нема, питань нема. Все. Давай, обійняв. Добро, давай. Ну, збоку виглядає нормальна історія ця. Просто прикольно, прикольно. Я зараз можу Дімі скажу, що я знайшов, щоб він не думав, що я до... чи не треба казати? А що, хай думає. Добре. Нуль гривень позичив Володимир Дантес. Я сильна людина, я хочу, я закінчу це шоу з нулем. У тебе зараз шанс просто позичити. Тобі можна 5 гривень позичити, і ти вже переможеш в першому раунді. Це ж не повпливає на загальний. Да, може, у мене, ти думаєш, що в тебе всі будуть? Слухай, я бачив це шоу, я взагалі не вмію позичати гроші. Взагалі. В тебе нормально виходить, і ржав, і акторська гра була прикольна. Ну я ненавиджу, я дуже, дуже себе незручно. Питання, що були часи, коли мені треба було позичати гроші. Так. І, яку максимальну суму позичав? $2000. У мене не було грошей на, там, на знімання квартири тут, ну, типу. І я, коли позичив ці $2000, я казав, що я за місяць верну, мене весь цей місяць муляло так. Я просто коли отримав 100 баксів якісь, а я отримав за концерти 100 баксів. Це 2019 рік, правильно? Ні, це там 10 чи 11, щось таке. Коли я був на піку групи Дантеса Алєніка. 50 відкладав і одразу віддавав. Ти віддав? 50 відкладав, одразу віддавав Могилєвського, тобі залишалось 50. Ну коротше, мені дуже незручно, коли я комусь щось винен. А от сам обожнюю позичати. Ти позичаєш гроші? Це легко. І забуваєш потім? Так. От у мене таке теж буває. Звони йому? Давайте. Так, кому? Хто? Кому? Так. Ютуб-блогер. Є в тебе такі? Що, серйозно? Ти, бляха, у мене однокласник, у тебе ютуб-блогер? Саба Мусіна вважається ютуб-блогером. Що? На що я позичаю, да? Та кому ти телефонуєш? Сабі Мусіна. Саба Мусіна. А вона ютуб-блогер? Ну а що, є в неї ютуб? Є. Швидше тоді, будь ласка. Так, горе-творець. Я нікому не кажу, це ж я автор пісні «Волонтери Потапа». Це йому текст накинув по приколу, люди ще не побачили, але на деяких стрімінгових платформах я є в авторах. Зараз треба заплатити гроші, щоб скрізь тихо прибрали це. Позич грошей. Ну, всі знають, що ти пишеш тексти до пісень. До яких пісень ти писав текст? До всіх, які були в «Любові блогери». До інших не було. Ти можеш сказати, що це ти займався піар-компанією по Україні. До речі, це вона треку. Повірить? Давайте перевіримо, повірить чи ні. В що повірить Саба Мусіна? Зараз по ходу щось придумаємо. Алло. Алло, Коть, привіт. Є дві хвилинки? Привіт. Привіт, родний. Ти від когось біжиш? Тренувальник. Ага. Я вже все закінчую, але мені в три доділую підход і все. Мені хвилинка твоя треба. Можеш зупинитися? Ну, сильно? Ну, прям... Підход. Прям от, типа, до підходу, так. Да. Ну, зараз підходить. Ну, давай, говори. Коротше, мені треба... блін, ну, якщо швидко, взагалі це треба зустрітися і розказати всю цю крінжатіну, тому що я ні з ким не ділився. І... Я закінчу підход, і давай зустрічатися. То мені зараз треба. Бо, давай, зараз. Бо в мене страх. Коротше, мені, якщо коротко, мені треба, щоб ти мені скинула гроші, тому що... коротше, я зв'язався з цими чуваками з цієї продюсерської студії, які робили зараз оце «Пасха», «Ковбаска», оці всі крінжові «Гарна українка я» і так далі. І я, коротше, коли з ними спілкувався, то оцю хірату для Потапа, ці волонтери Потапа, я накидував там декілька строчок. Вони поставили мене в автори цієї херні, і тепер на стрімінгових платформах є моє прізвище. Воно мені нахер не треба. Я вже забула, що там було спочатку. Та там взагалі, ну, ти пам'ятаєш «Волонтери Потапа», де він, типа, що наче волонтерила всю ніч, що вона, типа, проститутка. Коротше, якийсь бред. О, Боже.
І вони мені тепер кажуть, що треба протягом 15 хвилин мені скинути їм типу, 100 баксів, але 100 баксів в них по курсу 50, коротше, 5 тисяч гривень треба скинути, щоб вони забрали мене з цієї штуки. Можеш що мені? Що ти від мене хочеш? Можеш мені на моно скинути, в мене тільки налічка, я не доїду зараз до термінала. Зараз скину. Я давай. Тобі не вірю, а скину гроші. На моно по номеру, давай, цьомки. Давай. Угу. Я думаю, що нам важко повірити, що нам потрібні гроші. Є таке, але як круто професійно він просить гроші. Ну дуже професійно, тому що деталі, а деталі це важливо. Якийсь його там по курсу, в ньому 50 придумав. Але так, я зараз подумав, що прикро, що люди не вірять, що нам можуть потрібні бути гроші. Ну ми чекаємо, поки тобі буде Саба скидати гроші. Та все скинуло. Вже скинуло? 5000 виходить. О, да. Треба виривати. Це ж останній дзвінок? Це останній дзвінок. Це мені треба буде і повернути 5150, бо вона по-любому кредитні кидала. Трошки попав. 4%. Трошки попав на бабки. Угу. Давай, кому? Кому? Друг! Ха! У мене друг. Немає друзів. У тебе є друг. Я знаю да. Твого друга, всі знають твого друга, ти з ним дуже... Ну, у мене багато друзів. Останнім часом дуже багато. Ну, Льоха, твій друг? Льоха мій друг. Так. Недавно в Конотопському м'ясокомбінаті організував концерт. Він точно повірить. Зараз, давай прочитаємо, може якось зараз викрив. В місті з Джері Хейл. Мені запропонували замість гонорару взяти м'ясо, там кабан такий, кілограм 300. Я сам в шоці від такої пропозиції, хочу ще одного взяти, можеш позичити грошей. Да, Льоша, так, треба придумати. Скажи, що це батя Джері Хейл, завод батя Джері Хейл. Так, ну він же ж м'ясника, вона вегетаріанка. Що за, о, а що за кіно? Яка драматургія? Що за кіно? Та ні, він повірить, що я десь виступав. А, да? Спалить? Ні, він повірить, що я десь виступав. Так, да, ну можу сказати, що, коротше, був корпорат м'ясокомбінату. Ну був варік, може не розрахуватися. Ні, я скажу, що варік... він типу такий... Благодійний був концерт. Благодійний концерт, але тобі... Багато роблять, да, і мені накинули ми м'ясо, але там такий, блядь, смачний комбан, що треба було... Вирішив купити. Да. Просити вже не хочеться у людей, а от купити їм. Угу. І скільки кабан? Скільки кабан стоїть? А ну дайте я загуглю. Кабан. А кабан 300 кілограмів взагалі може важити? От просто чисто питаннячко, да? Та може, точно. Кабан. 300 кілограмів? Може бути, конечно. Може бути. Може це вепер? Ні, може бути більше. Кабан, ціна. Ціна Київ купити онлайн. Давай, у мене дикий кабан, давай. Ціна. На OLX продає. От 10 тисяч. Щас, зараз подивимось. Слухай, ну дивись. За 2500 кабана? 2500. Ну це зародиш. Це помість закарпатських. Це зародиш, просто сперма кабана. Диви, 9 штук. 9 штук. 10 штук. 10 штук, що це? Постав фільтр, найдорожчий спочатку. Давай, від 50. Слухай, та я думаю, 10 штук. Так, зараз. В тебе 5? Ти вже... Банально. Ну, дурнєва, є день. Хай скидує. Ну, до речі, не забуду. Сука, ти, у мене є друзі, каже. Гарно, ви даєте людям зрозуміти, що ви друзі. А ми друзі! Ми реально дружимо! Просто пожежа знялась. Скоріш за все, він з когось трахає зараз. Але... Ти думаєш, скільки це він? А це у нього ж... Три години дня. Може бути, він як Поплавський. Алло, напишу йому. Терміново. Не в курсі? Питання по бабкам. Ну, так він скаже, візьми з... Свої. Так, зараз подумаю, хто у мене ще з друзів? Давай, в тебе ж, ну, може, ще є. Блін, може куму зателефонувати, але... Кум? Да. Чий це кум? Твій? Так. Хто хрестив? Ну, я з ним не хрестив дітей, просто я так його називаю. У мене таких кумів. Серега, привіт. Швидке питаннячко. Питаннячко по бабкам. Поясню чому. На тижні виступав там на одному благодійному заході для м'ясокомбінату одного у нас. І вони мені типу накидують там вдячність, там все таке, і дали прям просто до хіра м'яса свіжатини. І там офігенний кабан. Я, ну, він там кілограм, знає, 300 просто. Я думав, може, коли поїдемо на дачу взяти, щоб розділили нам і взяти, заморозити. Просто єдине, що в мене зараз на карті нема грошей, мені треба, щоб просто закинув. Я там щось питання десятки гривень. Є в тебе? Як ти скажеш? Давай, кинь мені на моно, будь ласка, десятку. Добре? А
ну я по контактах же знаю. Да, по контактах, да, да. Номер, да. Так, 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 так. Добре, добре. Все, обійняв, давай, папа. Аро! Ізі катка. На кабанчика, залюбки. То ставки збільшують. Ну, Льоша... Каже, мені треба кабан, ну, там, полізь, заморозити. Заморозити кабана, де ні, кабан. Просто я поясню, у мене є компанія друзів, вони взагалі не з нашої сфери, не сфери. Просто це був спочатку мій сусід Федор, яким ми жили напроти в квартирах. Так. І я з ними почав дуже тісно спілкуватися, це мій перший друг у Києві. І зараз, о, вибачте. Дверні? Ні, монобанк. Десятка? Будь ласка, продемонструйте на ту камеру. Сережа, дякую тобі велике. Вовка виходить вперед. І ми постійно збираємося на якісь там дачі, виїжджаємо, там такі ще прості дачі, де туалет, знаєш, на вони старі такі, там природа, ми все собі робимо, так все класно. І ми буває часто на якихось ринках беремо свіжину. Свіжину, так, типу заморожуємо і там і потім готуємо. Тож це просто реальна історія. Ти салко їсиш? Так. Я ж єврей. Тому і запитав. Але я українець, по-перше. Тому сало. Це бук... да, тому сало. Це вже був останній дзвінок. Я реально так сподівався, що я коли йшов на це шоу, що в мене було сподівання, що Льоша може зателефонувати і типу витягнути з нього. Нормально, бабла. О! Телефоную. Алло. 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 А що ти робиш? Що ти не можеш зі мною поговорити? Бо на зйомці був. А, вибач, будь ласка. Мені просто, коротше, мені швидко потрібні бабки, вони закінчились. Можеш мені 20к кинути? Так, звісно. Давай, чекай, пока. Читерство! Ти що таке? Ти що таке? А він сам зателефонував. А я зарахую. Тобто 30-ка, да? 30 тисяч гривень позичив Вова Дантес. Жень. І так. Він же не може нікому телефонувати. Вже не може. Дивись, це і не я телефонував. Тобто навіть на входящих він не може просто. Вже ні, вже все, стоп. Замороз. Це ж може не закінчитись. Так, зараз прийдуть гроші, що треба показати. А ми віримо. Я ще хотів сказати, якщо це відео набере 20 тисяч лайків, то Вова Дантес прийде до нас на шоу, щоб ти обрав. Вовка, ти прийдеш? А щоб ти обрав. І щоб ти прийшов. Ну. Все, тоді так і буде. У тебе є ну, прям нормальний шанс зараз 40 позичити, а... Та нашим 35, не 40. 35. Так, в нього давай, всього 30. Давай 30-100. У мене вже 5. Давай 30-100. А, в тобі 30-100? 30-100, 30. Мені достатньо, типа, 25-500. 25-500. Угу. Дуже гарно. Давай. Кому? Сусід-сусідка. Є? Є декілька. Декілька? Чи да. Девір, ти сказав? Я думав, хтось назвав ім'я просто. Я думав, Девір. Декілі. Ну, просто там, де я живу, ми живемо отак от підряд. Один будинок – це Підана, один мій, один Нікітюк і трохи правіше Притули. Але я думаю, що ці гроші є тільки в Нікітюк. Що це за ЖК? Я тобі можу сказати, Денус. Ти знаєш? Так. Що, прийшли? Ну, звісно. А, Льоша кинув 30, вибачте. Льоша кинув 30! Ну, хороші! Ні. Я вибачаю, в тебе 40? Так, да, вибачайте, в мене 40. В нього 40. Ні, насправді, у нас з Льохою такі стосунки. Буває, я просто не пам'ятаю, бувають такі моменти, коли, наприклад, там, на ФОП не зайшли гроші ще, чи, типу, тобі прям, ти прям скинув кудись, на, не знаю, злив, і в тебе нема просто грошей, а там, наприклад, з валюти ти не хочеш переводити. Так. І Льоха буває, там, каже, що я кажу, терміново, як треба бабки, кинь просто. А яка сума повинна бути, щоб Льоха засумнівався? Ну, трошки. Ні, не буде такого. Ну, так вони, ну, вони ж їдуть завтра кудись, він знає, що він забере назад. Ні, просто там нема такого. Ну, ми, диви, ми коли купували дрони, наприклад, ми купували дрони, і не було у Льохи, він роздав зарплатню, і у нього не було в цей момент грошей. Так. А наші гроші, які прийшли з туру, вони ще не дійшли до ФОПу, так. Тому що вони з Європи ж приходили. Так. І каже, можеш закинути за мене? Я кажу, добре, я закидував всі гроші. Типу, а потім ми забрали багато? Ці дуже. Дрони дуже. Ну, ми 15 штук дронів купили. Це багато.
Це дуже багато. Це в дронах вже багато. Yeah. А скільки в грошах, я навіть не уявляю. Так, да, ну тому і нема такого. Це і, ну, і на то вони і друзі, що не просто не питають. Ну, можеш сказати 700 тисяч гривень, я перепутав. Можеш? Ну ти зараз такий, треба 30, ой, 700 тисяч. Ще 670 виходить. Дивись, а тут 40, в тебе 5. А ви коли Нікітюк дзвонили, вона щось дала? Да, щось скинула? Обіцяння, да? Що прийде на шоу. Mm-hmm. Вона дзвонила до неї Міла Єрмєєва, так? А, ну понятно, там більше 2000 не дасть. А вона й не дала. Вона не дала. В тебе ще є такі сусіди, які можуть дати? Є, але я вже був готовий телефонувати, а потім вже згадав, що я не прочитав чого. Чого? Давай, почитай. Я вирішив зайнятися стендапом. На одному корпоративі повинен був виступати годиною стендапом, а в мене матеріалу на хвилин на 15. Коротше, я розказав ще три блоки Васі Байдака. Вийшло класно, але організатори все викупили, треба повернути задаток, я його вже потратив. Позич. Нормально, до речі. Давай, давай, скільки в тебе міг би коштувати стендап, година? Ну, 1600 гривень. Ну, скільки ти думаєш? А скільки в Байдака коштує стендап? Ну, тобі треба за... Диви, тебе треба зараз... У тебе є 5, тобі треба зараз 36 тисяч гривень, щоб перебити. А взагалі можна взяти нормально, більше, там, 70, щоб коли Вова захоче скористатися цією карткою, ну, щоб він теж нормально... А що це він захоче, а що я не можу захотіти нею скористатися? Так я придумав, вже прописано все. Ага, такі правила. Окей. Окей, ти можеш, давай, ти можеш. Давай, я телефоную Остапчуку. Якось так можеш зробити, щоб він не спалив тебе? Якось ну, так... давайте перевіримо зараз. Так, скільки грошей? Почни. Єбать! Отак почни. Давай дужку доларів. Дужку доларів. Може він зараз розлучається? Я теж так подумав. Він з будинку забирає речі. Я зараз готова, чуть-чуть пізніше. Ну все. Може, він живе за канадським часом, хто знає. Так, окей. Дякую. Давай іншому моєму сусіду. Ну, як сусіду, типу, якщо гілка метро, то одна і та сама. Дарниця. Може бути. А якщо, ну, я так в Умань можу подзвонити. Це мій сусід. Мій же сусід. А ти киянин? Ну, а як в мене? Ти киянин чи ні? Ні. Ну, ти можеш телефонувати сусідам з інших. У мене немає номерів однокласників. Звідки в мене номер сусіда? Телефон. Якщо я наберу ще з бабушки Каті, вона мені максимум може сказати, внучок, ну, куди? Ну, давай, яєчко з'їж і... У мене ще пасочка, я зробила сухарі, бо вони... Бодя. Бодя Шелудяк. Бодя Шелудяк. Правильно прочитав? Це Боже. Це Боже. Полтороню. Та, у нього нема полтороню. Він Остапчуку допомагає речі носити. Може, в спортзалі? Обирає нову майку, я або сторіс в трусах знімає. А в тебе є друзі, які беруть трук? Походу, тільки Саба. А вона не сусідка твоя? Ні. Якщо ми беремо Київ. Гілку метро, район. Вони щось, мені здається, відчувають. А я можу ще набрати? Треба знайти людей, які візьмуть від тебе трубку. Набери просто людини з грошима і скажи, що твій сусід і все. Ваня, це хто? Сусід? А, сусід. Це друг, Кришталь. Ну, вони ніхто. Ну, може, ти не такий вже мені друг. Здається, що Саба вже в наш загальний чат просто написала, що Талер дзвонить і просить гроші. А вони всі є в цьому чаті. Може бути, що ти заблокований просто завжди. Неприємно. Дуже неприємно. Мені навіть за тебе. Я хочу дати тобі номер свого сусіда. Я знаю, хто ще може тобі зателефонувати, якщо ти знаєш. Аня Неплях. От вона точно гроші дасть. Аня, вона сама зателефонує, попросить їх у когось, а потім тобі перекине. Давайте, Нікітюк, коротше. Ну, якщо Нікітюк не візьме трубку, то все, ребят. Вова виграв. А ти з процентом будеш, з комісії повертати будеш гроші? Ні, це ж Мона. Збіжиться зі мною. Я її повертати не збирався, якщо чесно. Ну що? Ну це просто некрасиво. Ну я не знаю. Алло. Ле. А ну щас перезвоню, почекай, секунду. Алло, Вань. Да. Да, я Нікітюк скинув, вона на другій лінії. Коротше, мені треба... Пам'ятаєш, я тобі розповідав, що я тоді виступав на цьому, на бізнес-стендапі? Так. І вони мене попросили виступити з годинною програмою, а в мене там матеріалу було, ну, хвилин на
9 максимум. Як завжди, ти ж хористів. Ну. Угу. І, коротше, мені треба... Я виступив, але я взяв... Є чувак Вася Байдак, він прикольний стендапер. І воно мені просто по тематиці там лягало. Я, ну, трошки, типа, переписав текст, але взяв за основу його стендап. І вони, коротше, спалили. А це була комерційна історія, і вони... Ну, звичайна тема, злизав. І вони, типа, а я, ну, вони мені заплатили штуку баксів. Ну, типа, штуку 200, але сказали, 200 можеш залишити собі за свої 9 минут, да. А штуку хочуть, щоб повернули. Слухай, треба з ними соритись, ну як це повертати хочеш? Можеш мені скинути по курсу 40 тисяч гривень на моно? Ну, дивись, зараз курс 38. Давай, може, 38 поки скину? Ну, ти скинь мені. Ти можеш мені скинути 40, а я їм скину 38, і 2 тисячі мені якраз буде, а я там вже як дійду до цього, до айбокса, поповню. Ну, а ти через айбокс, да, поповнюєш, ти тільки на налічки тебе все. У мене немає зараз на карті. Ну, ти ж знаєш, що я не... що я в основному готів. Кидай, блядь, гроші вже. Короче, Вань. На моно, да? Скинеш? Да, да, на моно кидаю, давай. Давай, давай, спасибо. Я нікуда не позвони, Лесі. Ну, це було ожидаємо. Ні, я вважаю, що Лесі не треба передавати. Це, мені здається, єдиний момент в житті, коли Лесь, ти телефонуєш Лесі, яка реально дуже зайнята людина, і потім через секунду дуже довго чекаєш, а потім вона бере, алло, стривай, тобі перетасну. Ти хто? Ні, якщо він прийшов зараз 40, то ти хочеш це вирізати. Так а як ти це не зарахуєш? Треба дзвонити Лесі. Але це смішно. Ні, це залишимо. Це залишимо. Ні, дзвонили, ну так, щоб чесно. Ти можеш, до речі, сказати, що чому скинув, тому що прям шукаєш бабки. Типу, прям ніхто не може не кинути. Алло. Коть, що ти там, доїла суші вже? Да. Да. Коротше, в мене срака. Я, пам'ятаєш, я в Фрідомі тоді виступав на бізнес-стендапі. Їм, типа, зайшло, так. Але там був такий швидкий формат, а зараз вони зробили, типа, прям концерт з Житковим. І мене попросили, типа, з годинною програмою виступити, а в мене там хвилин 8 було. Ну, я собі взяв цього Васі Байдака, знаєш, що він... Короче, автора? Ну, він і комік, ця тусовка, ця нових гумористів зараз. Ага. І ага. Я переробив чуть-чуть його стендап. Ну, я собі виступив, а це була комерційна співпраця, типа там штуку 200 єноти виставили мій гонорар, і вони сказали 200. Коротше, вони просікли, що це скаменіжений стендап з моєї сторони. Ага. І сказали 200 баксів можеш типа залишити собі, а 1000 треба, щоб повернути. А в мене зараз тільки готівка, і там це Наташа, коротше, кричить, валає, просто як, ну, скажено, вона мені нахер зараз не треба, щоб вона... Хай тут сроку. Що да. Їм зробити? Та 1000 що доларів треба скинути. Можеш мені 40 тисяч скинути на карту? А чи 40 тисяч? 1000 доларів це по якому курсу? 37,8 зараз? Так, да, так я коли виступав, вони по 40 мені платили. Господі, що людям, ну, що їм, вони, ну, що, не все гроші в цьому житті. Ну, не все гроші. Я так що розумію, нема в тебе, да? Тисячу? Нема? Ні, я, ну, не питання, я скину, скільки тобі? Ти мені скинь карточку. Да, ну, на моно по номеру тобі буде норм. Угу, давай, давай. Добречко, цьом, давай. Горох! Ну вміє людина! Ну вміє! Скажи, Житков! Житков дістав просто, клас. Так, я вам скажу, що Ваня все дуже не скидує. Слухай, ну мені подобається Лесі, я другий раз чую, як її телефонують, і вона завжди така, знаєш, мила і добра, що, Боже, ну що там людям гроші? Все гроші потрібні. Да? Виступила людина і добре. Да. І... Леся, прийом, ти так класно. Леська, найкраща. Клас! Що, почекаємо, поки Леся скине гроші? Да. Але я думаю, що Леся... Дивиться, як всі в курсі розбираються просто. А які це 40? Ти по якому курсу? Виходить, якщо Леся тобі скидає 40 тисяч. Угу. В тебе 45?
Виходить, чи так. А в тебе 40? Виходить, чи так. Вовка буде супер? Супергра, суперкартка буде? Це супергра для того, в кого менше, правильно? В кого менше, так. А чим вона відрізняється від попередніх карток? Відрізняється тим, що тут дуже крінжова ситуація, з приводу якої треба подзвонити. Дуже крінжова ситуація. Тобі Женька сам своїх контактів вибирає, кому дзвонити. А, добре. На нашому аккаунті «Жаба Гадюка» в Інстаграмі є розіграш квитків на концерт «Пожежа», де буде Льоша Дурнів і Вова Дантес. Умови дуже прості. Треба зайти і почитати, які там умови. Переходьте, в принципі, норм. Читайте, вигравайте квитки. Приходьте потім на пожежу. Є? Вимагателі підписала вона. Платіж. Будь ласка. І по 40 скинув, ти що? Маємо у Жені 45 тисяч, у Вови 40 тисяч. Але, Вовка, є шанс. Картка супергри. Давай, розказуємо. Як це працює? Той, у кого менше грошей, може нею скористатися? Може нею скористатися. І якщо йому позичити гроші завдяки цій карті, то він перемагає. А супер. Треба гроші якось там... Ну, просто, щоб... Треба більше, ніж у Жені. Щоб було більше. Було б класно. Якби було більше. Але Женя обирає, кому телефонувати з мене. Женя обирає з твоїх контактів, так. Ця картка супергри, а вона була призначена для Кошового, але Женька злякався. Ну він її прочитав? Він подумав, що він не вивезе. Він почитав, подивився, каже, пацани, я не вивезу. Так може я не вивезу? Ти вивезеш. Ти Вова Дантес, так, ти що? Ти таке вивозив. Складна написано. В мене прабабка і прадід поховані в різних місцях. Хочу переховати прадіда до прабабки, бо я реально вже задовбався їздити. Процедура дорога, позич гроші. Ну, а він це нормальне прохання. У мене бояхає там стільки контактів, з якими. Ну, які слухай, ти не хотів би, щоб ми бачили. Давай так, давай спробуємо. Якщо ну, ще ж треба, щоб Женя обрав картку. Давай так, Жень, або ти обираєш з контактів, ти прикинь, або таксі, аеропорт. Або в останню картку. Там, ну, цікаво. Ні, ну давайте просто рандомно взагалі, щоб без підстав. Ну давай. Ну спробуй. Давай рандомно, якщо прям буде аеропорт, таксі, то давай тоді переобирати. Так, вони зараз не працюють. Дивіться, рандомно. Маша є фросіна. Блін, як так співпало? Блін, вона, до речі, зараз, напевно, що десь поруч... З ким? З Дурнів? Ні, вона, мені здається, що може в Варшаві бути. Ну давай, слухай, давай спробуй. Вона в Варшаві може зараз бути? Так, да, ну що, давай я зателефоную їй по WhatsApp. Алло. Маш, привіт. Привіт, тільки думала про тебе сьогодні. Привіт. Ну звісно. Слухай, я до тебе швидесенько. Дуже дивне прохання, але я сподіваюся, ти мене зрозумієш. У мене є, як у всіх людей, прадід, прабабуся. І вони просто у нас в Харкові похоронені, заховані в різних місцях. І мама придумала, що ну, треба їх все ж таки, знаєш, з'єднати. Ну, тому що це було хер знає коли. І задовбалося їздити туди-сюди. Але процедура, типу, не дешева. Я вже мамі накинув гроші, але мені не вистачає буквально 5-500, там, щоб докинути. Ти можеш мені зараз перекинути? Через 20 хвилин зайду в банк, закину гроші і тобі поверну. Так, без проблем. Все, я тобі зараз... А? Складна конструкція, да. Зараз 5500? 5500, я зараз тобі кину картку. Давай, Машуню, обійняв, люблю, па-па. Давай. Машуня в шоці. А Маша, 500, а ти знаєш, 5500. Ні, а ти знаєш, що, ну треба ж називати дуже дивну суму. Щоб воно не, ну. 200 тисяч гривень, це вона подумає, ну да, може таке бути, може там хоронити. 5500, нашу, та окей, скину. А воно просто не зрозуміло. Да, коротше, прикол в тому, що Маша ж, вона... дуже щира, і вона, в принципі, дуже багато чому довіряє. Типу, якщо це близьке коло друзів, вона, ну, вона така, так, це, так, це. Вона ж ще, вона ж знає, як це допомагати, і вона нічого там... Нічого непонятно, ну, готово. Да, да. Це дуже круто. А ти, бачиш, не можеш дозвонитись до друзів. Ні, ну бач, вони всі перетелефонували, просто в той момент. Ну, Леся Іванівна, я знав, що допоможе. Це такий варіант, який безпрограшний просто. Патреон! Заходьте до нас на Патреон.
У нас там ексклюзивні відео без редактури, де трішки більше всього цікавішого. Допомагайте нам, а ми для вас все зробимо. Дякую. Ти бодяше, уау, це ж він тебе, займи в нього гроші, перебий мене. Займай? Ну такого ж не було. З цим? Курва, давай. Бодіч, привіт. Так, да, привіт. Є хвилинка? А? Є хвилинка, да? Коротше, там же ж завтра в Первомайську проводи. Я не знаю, як це там у кожного по-різному називається, у когось гробки, в когось проводи. І коротше, в мене там же, коротше, неважно, там така херня, і батя трохи зараз під вухою. Коротше, там прабабка і прадід, вони поховані в різних, типа, містах. Прабабка в Альвіополі, а прадід в Багаполі. І батя сильно хоче, щоб от саме завтра, щоб всі, типа, там об'єднались і всі. Бо він там купив ще за 2600, коротше, одне місце додатково на там, де всі, типу, поховані. І треба, щоб цього прадіда, коротше, з Альвіополя в Багаполь переховали завтра. І я не можу, в мене немає на карті, мені треба, щоб ти мені тисячу... Коротше, мені треба, щоб ти мені скинув 1020 гривень, бо там ще 20 гривень комісію бере цей Ощадбанк. І 1020 гривень треба, щоб ти докинув мені, щоб ми прадіда могли, коротше, переховати. Проблема. Да. Можеш? На Мона закинь мені, будь ласка. Ти що, на шоу... На шоу «Дай Борг». На шоу «Під'їбай друга». Та похуй, друзі, найкраще. Або не беруть трубку, або знають, де ти знаходишся. А ви, я вибачаюсь, Бодя, а ти можеш підіграти? Ми виріжемо це все. А ти можеш підіграти, що, типу, алло, кажи, Женька, алло. Коротше, Бодь, можеш на... Я просто на мотоциклі тому трубку не взяв. А, хорошо. Історія просто їба... Ну, просто, я дослухав її, тому що думаю, ну, мало ли, може так реально є. Але потім, коли суму почув, думаю, ну, Женька, ти що ж, розумієш? Так, а що ти думаєш, в Первомайську там ціни якісь набагато більші? Тобі за 1000 гривень не то, що діда переховають, тобі за 1000 гривень ще й вдома поприбирають. Ні, я за те, що так, звідки такі у мене гроші. А, ну це згоден. Коротше, ти, Бодіч, 1000 гривень, 1020 закинь, щоб було з цим, да, на Моно. Як, який тебе мотик? Що? Який мотоцикл? А що ти лізеш? А що ти лізеш? У мене нема друзів, Боді. Час не розмова. Бодь, давай, на Моно. Ти на гучному зв'язку. Давай. А що ти назвав якісь міста в Греції спочатку? Ні-ні-ні, це я з міста Первомайськ, це Миколаївська область. Так, ні, ти назвав. Було три селища, які об'єдналися 1 травня в місто. Якийсь гіперполіс якийсь, що ти назвав? Альвіополь, Багаполь. Що ти, Україна, хочеш сказати? Там греки жили просто, дуже багато. Так, да, звісно. Ти грек? Дуже відомі греки жили в Миколаївській області. А ти грек? Чекай. Зараз будете повинен кинути. Та ні, ну куди? Ви спалили. Все. Куди? Це не рахується, так не можна. Де було у вас в правилах, що якщо тебе спалили, то це не зараховується? Було, було, було. Якщо ну як це? А як може тобі людина скидати? Вон, 1280. Не знаю, можеш купити джинси нові. Все. Це не рахується. Але для ефіру, для матеріалу... Так, да, це залишно. Ні, я вважаю, що реальна перемога Вови, тому що Єфросініна буде весь день думати, куди я відправила 5500 і що це було. Боже, Вова дзвонив, буде розказувати, Вова дзвонив. Ні, прикинь, наскільки в мене погано все, що я прямо з усіх контактів, ну, за грошима пішов до Машини. Це не те, що в неї немає грошей, просто що... І вона повірила, що ти телефонував, напевно, вже комусь. Так, дурню, я вже просто позбирав гроші. Вже всі сказали. Ні, не знаєш, це називається теж дружба, тому що я зателефонував, вона, ну... Добре, окей. А я казав, що в нашому шоу ми ще перевіряємо друзів. Да, Маша, чи є в тебе друзі, чи немає? Ну мені всі перетелефонували, не треба розказувати. Я з радістю хочу сказати, що в нашому шоу «Дай в борг» перемагає Володимир Дантес. На 500 гривень. 500 гривень добив.
ставте колокольчик, підписуйтесь. То скажіть, хоч раз можна, щоб гості сказали, що треба робити відомі люди, які в Ютубі? Коротше, що треба робити? Люди, які що подивилися шоу на Ютубі. Так, от що вам, треба робити? От ви завжди пропускаєте цю інформацію, угу. А це дуже важливо. Давайте для послухаємо. Розвитку Ютуб-каналу. Женя, будь просто ласка. Просто поставити, підписатись внизу. Якщо ви ще нажмете колокольчик, це просто, ну ви боги. Лайк і залишити коментар. Ну, коментарів можна більше, більше. І що ви хочете? Можливо, щось хочете змінити так, в нашому питання, шоу? Щоб що ви хочете змінити в нашому шоу? Кого запросити? Може ваші варіанти. Правила допрацювати. І лайк поставте. Все. Дякую.